Наступним суперником чемпіона світа з боксу в категоріях WBA та WBO Василя Ломаченко стане 31-річний британець Люк Кембл. У цьому поєдинку боксери будуть сперечатися за вакантний титул WBC. За відповідне рішення проголосували члени ради організації, попри те, що українець раніше виступав в іншій вазі. За словами голови Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулеймана, Ломаченко дістав таку можливість, враховуючи його статус. Додамо, що Кембл також є олімпійським чемпіоном у Лондоні у 2012 році. На профірингі він провів 22 бої, переміг 20, з них нокаутом 16. За словами промоутерів, бій відбудеться у серпні або у вересні.